Реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні 5 березня завершилася. Станом на 5 березня, за інформацією Українського центру оцінювання якості освіти, до участі в ЗНО зареєструвалося всього 250 тисяч 430 абітурієнтів, хоча цьогорічних випускників налічується більше, ніж 280 тисяч. Наразі реєстраційні документи абітурієнтів ще обробляються, але вже сьогодні Центр оцінювання освіти повідомляє, що найактивніше на ЗНО реєструвалися випускники навчальних закладів Донецької, Львівської та Одеської областей. Ті ж абітурієнти, які подавали реєстраційні документи, але отримали відмову, ще можуть зареєструватися. Для цього потрібно усунути причини, які стали підставою для відмови, та до 19 березня надіслати на адресу свого регіонального центру оцінювання якості освіти новий комплект реєстраційних документів. Нагадаємо, що олександрійські абітурієнти реєструються на ЗНО в Одеському регіональному центрі. Слід додати, що випускникам шкіл варто особливо зосередитися на зовнішньому незалежному оцінюванні, адже середній бал атестату при вступі цього року буде зменшено. Він буде враховуватися не в сумі 200 балів, а в сумі всього 12 балів. У Міносвіти вважають, що високі бали спонукали до корупції і викликали проблеми, тому їх і зменшили. Тож олександрійські випускники можуть починати готуватися до нової системи вступу вже сьогодні.